Збройні сили України тимчасово відступили, але ЗСУ повернуться. Але що в Авдіївці відбувається прямо зараз? Росіяни планомірно перетворили колись квітуче українське місто на другий Маріуполь. Знищені вщент цілі квартали, уламки дерев, побиті дороги. Що ми побачимо, коли відіб'ємо Авдіївку назад? І що буде з тими українцями, які відмовилися евакуюватися і зараз під російською окупацією? Чи спробують окупанти, бодай, зробити вигляд, що відбудовують ними ж знищене? Чи, може, вони прямо зараз звозять до Авдіївки своїх гастарбайтерів? Влад Сисоєв розкаже. На цих кадрах соцмережі бачимо на стіні портрети ще молодого Путіна та місцевого ватажка. Ця кімната – одна з небагатьох, що вціліла після російських бомбардувань. Тепер тут окупанти знімають відбитки пальців з місцевого населення та роздають свої паспорти. Дякую російському народу за все, що, говориться, робите для нас. Місцеві на камеру ворожим пропагандистам кажуть, що плачуть не від горя, що їхнього міста більше немає, а від радощів. Я ще заплачу. І я дуже щаслива. До речі, ті ж самі тітоньки до окупації раділи українським поліцейським, які, ризикуючи життям, привозили в місто продукти, воду, ліки. Я бачу, що ті люди, яким ми дійсно допомагали, вони з нами спілкувалися, обіймали нас. Цих людей, які розповідають російським журналістам, що вони їх чекали і що їм було погано при українській владі, що їм не допомагав ніхто. Ну, це дуже прикро. З початку російського вторгнення поліцейський екіпаж «Білі Янголи» евакуював близько 10 тисяч мирних людей. Вони працюють по всій лінії фронту. 4 лютого 24-го року останній був у нас заїзд в місто. Це була евакуація, остання евакуація з міста Авдіївка. Тоді вивезли 3 людей, а з різних причин в місті залишилось 700 мирних мешканців. Чи юридично місто є, а фактично його вже, ну, реально вже не було, бо жодної вцілілої будівлі. Що стосується інфраструктури, то вона зруйнована на 100%. В місті немає світла, води, зруйновані дитячі садки, школи. За півтора місяці активного наступу окупанти скинули на Авдіївку понад 1200 потужних авіаційних бомб. Зараз люди здебільшого виживають за рахунок гуманітарної допомоги, дивлячись певні кадри, ці відеоролики, які гуляють в соцмережах, вони ще дороздають ту гуманітарну допомогу, яку ми ще завозили як резерви по місту. Схоже, Авдіївка повторює трагічну долю інших захоплених росіянами міст Донбасу – Маріуполя, Волновахи, Сєвєродонецька, Бахмута. Сама Авдіївка для них, розумієте, це як було, ну, прапор, що вони там підняли, куди зайшли, зруйнували і зайшли. Вони розуміють, що там їм все одно не жити. Це, я кажу, із того, що ми чуємо від них. Вони там не планують нічого відбудовувати і так далі. Ну, і ми не дамо такої можливості їм зробити. Тож росіянам байдуже і на місто, і на його жителів. А всіх тих, хто особливо чекав на прихід так званого «руського міра», окупанти вже відправили на війну. Їх вже нема, бо вони вже всі копають окопи, вже хтось воює, когось вже є зворотній зв'язок, що вже нема, вже загинув саме на нашому напрямку. Авдіївка – місто-супутник Донецька. До приходу російських військ на Донбас там мешкало 35 тисяч українців. Працювали потужне промислове підприємство, школи, дитячі садки. Тепер бачимо лише скелети багатоповерхівок. А росіяни розкрадають те, що не встигли знищити. Квартири-то не маленькі, такі. Кроватку, наверное, заберу собі. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».